Доброго вечора, мер Хібі з України. Дівчата, сьогодні в нас буде перегляд органайзерів від Шашель Тойс. Це органайзери для бісеру, ну і всякого різного декору можна використовувати. Подивимось їх функціонал. Також приїхали новинки від чарівної країни. Вони, до речі, змінили вже ім'я. Я назву торгової марки, я далі вам розкажу. І посилочка в нас ще від Верени. Я нещодавно знімала велике-велике відео, там десь, мабуть, на годину. Я залишу посилання, якщо вам цікаво, зайдіть, подивіться. Там багато також новинок приїхало. О, до речі, розробки від Вікторії Тімченка в цей раз також приїхали. Але про Тімченка це буде окреме відео. Тож, якщо цікаво, заходьте на попереднє відео, там також перегляньте новинки. І це вже нові новинки. Також Вірена дуже-дуже часто... Щось новеньке, нас радують новеньке. Ну що ж, будемо переглядати. Так, декілька тут в нас схем. Це ліхтарик, ну, новорічний ліхтарик з новинок А4Н554. В такому стилі у них ще у прошлому році виходили також розробки. В прошлому, позапрошлому, ну і в цьому також. Так. 555 артикул. Плівка блікує трошки. Але ми бачимо з вами крапочки для проколу голок. Бачимо дуже добре. Правда же? Так, далі. Це в нас дівчина. А3Н501. До речі, ще є з новинок, там в них мотанка, лялька мотанка. Подивіться на сайті, в нас вона вже загружена. Тут ми, ну, це було в іншій посилці, ту посилку я вам не показувала. Так часто від Верени взагалі до нас приїжджає щось, що не завжди я встигаю щось вам показувати. Так. Зараз хочу показати. Бачите, темні ділянки. І як видно усі кольори, вони не зліваються, близькі кольори між собою не зліваються, вони добре тут чітко видні. Так. Це повна зашивка, це повна, ну це дві однакові, так, однакові. І ось ще в нас дівчина вже А2 формат. Тут часткова зашивка. Дивіться, обличчя дівчини зашивається повністю, взагалі-то вона вишивається. Одяг, обличчя, волосся, віночок з квітами. А от фон, зараз я покажу вам. Бачите, фон тут не зашитий. Друк на габардині. Взагалі Вірена друкує усе на габардині. Стосовно розробок Вікторії Тімченка, я зроблю, дівчата, відео. Мене вже досить багато хто просив. І Вікторія зараз підготовлює там матеріал для вас, щоб ми вам показали і тканину, і самі розробки, і варіанти. Ну, взагалі-то вишиті вже портрети, вишиті картини, щоб ви розуміли, які розробки у Вікторії Тімченка. Так, далі в нас теж саме просто новинки-новинки. Єдине, що один набор, це вже років, мабуть, два цьому набору, може рік чи два, це символи року, так, усі 12 символів. Давайте розгорнемо. Так, що в нас тут в наборі? Це схема, по якій вишиваємо. Тут, до речі, інструкція, як вишивати з двох сторін. Так? Хоча ви можете вишивати і з однієї сторони. Дивіться, іграшку можна з двох вишити. Додатково ще є фетр у наборі. О, до речі, якраз саме ця заготовка, да, здається. Так, тобто, якщо ви не хочете вишивати з двох сторін, ви зворотню сторону можете закрити фетром. Так, далі в нас іде схема, по якій ми вишиваємо. Так. Зверніть увагу, є в нас тут лінії, так, на які ви будете орієнтуватися під час вишивки. Ось, на схеми вони теж також є.
Ну і, звісно, бісер, голки, нитки також є в наборі. На сайті ви подивитесь, вже повністю готові набори. Ми викладаємо і фото зачастую, викладаємо там на сайті вже разом з бісером. І стрічка, це вже ви будете вдівати для того, щоб потім десь підвішувати там на ялинку, чи може, не знаю, ще десь захочете. І далі вже дерев'яшки, в нас новинки. Так, зайчик, Кні Міні 110, українська тематика. Тут в нас 111, Кні Міні 112, Кні Міні 113, Кні Міні 114. 116, 115. Відправляємо замовлення, до речі, ми по всьому світу. На нашому сайті є посилання, я залишу в описі, де ви подивитесь вартість доставок за кордон. Переглянемо, з чого складається набір зайчика. Взагалі-то якось так особливо не відрізняється, саме просто фігурки різні, так? А от склад набору усюди однаковий. Так, що в нас тут? Відкриваємо. Також фетр. Бачите, тут же він вирізаний, фетр. Так. Далі, це в нас схема. Тут вже трошки по-іншому. До речі, прибрала Верена, прибрали у себе з інструкцію на російській мові. Зараз взагалі-то усі виробники, так, потроху, і виробники, і продавці потроху переходять в більшості все ж таки на українську мову. Так, тут в нас інструкція, як вишивати з двох сторін. Так, ну, наші зайці. І ось стрічка також. Тільки приїхала ця посилка, ми ще не встигли скласти бісер. Ну, на сайті будемо викладати також фото з бісером. І в нас ось наші заготовки. Так. Дивіться, вони тут підписані, ні, не підписані. Ну, їх не так уж багато. Так, тут в наборі їх 5. Там, здається, у кожному наборі Кні Міні, так, по 5 іграшок іде. Вони невеличкі, так. Якщо ми дивились в попередньому відео, зайдіть, подивіться, я залишу посилання, казала, не пам'ятаю чи ні. Посилання, ми там також отримали новинки, і багато цікавого є. І я показувала, чим відрізняються Кні і Кні Міні іграшки, щоб ви розуміли, якщо вам буде цікаво. Зайдіть, подивіться, там Кні, вони побільше будуть. Ну і ціна в них дорожча. Далі йдемо до органайзерів. Дівчата, я вам поступово буду показувати по розмірам. Тут відібрала однакових розмірів органайзери і подивимось, як вони між собою відрізняються. Так, тобто модельки трошки різні, хоча так приблизно однакова. Значить, 29,5 см і 19,5 см розміри. Глибина комірок тут однакова усюди. Зараз якраз приготувала бісер, давайте, бо дуже часто дівчата в нас питають, чи добре прилягає кришка. Я кажу, так, добре прилягає, бісер не пересипається, та ми перевіримо, так, з вами, на прикладі одного органайзера. Дивіться, перекручую, я так роблю у кожному відео, щоб ви могли бачити. Ось, бісер на місці. Його ніде немає. Так, потрясу. Він нікуди не пересипається. Кришку відкривати. Тут в нас є петелька, так, можна схватитись за неї пальцем. Але, звісно, що не треба її підривати, тому що площина велика і бісер просто підскочить. Тому пальцем здвигаєте кришку. Ось так. Це я розповідаю для тих, хто ще не придбав такі органайзери, ще їми не користувався, то не знаю. Тому що дівчата дуже часто питають. Так, тут в нас 48 ячеек,
Далі, 56, артикули не написані, на жаль. Та я залишу посилання на сайт, на органайзери, там вже ви будете дивитися, бо я взагалі-то вам тут не усі їх точно покажу, бо їх набагато більше. Тут 56. Так, до речі, глибина комірок. Вона усюди однакова, ну і тільки що є великі ящики, вони там на сайті також подивитись. Я передавала прохання, Людмила в нас дуже часто пише, стосовно того, що, щоб збільшити глибину цих комірок. Передала я це прохання, шашелі розглядають, але там дуже багато залежить від стандартної товщини фанери, яка вона до них поступає. Так? Тобто там далі вони вже вирішують, щоб внести нові з новою глибиною органайзери. Так, далі, тут дивимось, бачите, тут вже не пронумеровані комірки. Ну, це як вам... Комусь, може, і так буде краще. Довжина така ж сама, а ось висота вже його 14,5. Тут в нас такі ж самі органайзери. Якось цей? Ні, якось цей, на 56 комірок. Так, 56 такі самі, тільки тут в нас прозора кришка, а тут кришка дерев'яна. Давайте також насиплю сюди бісер, продемонструємо. Ви подивитесь, як це виглядає з дерев'яною кришкою. Так, закрила. І кручу. Потрясу туди-сюди. Чуєте, бісер там трясеться. І також пальчиком здвигаю кришку, і бісер у нас на місці. Ось. Вони є з різними малюнками на кришці. На сайті там ще вони є, переглянете. Це вже ви просто вибираєте малюнок. Внутрі там також 56 комірок по всім органайзерам. І ще з великих є ось такі овальні органайзери. Тут прозора кришка, бачимо, не пронумеровані комірки, так? А така в нас вже з дерев'яною кришкою, тобто форма однакова. А тут пронумеровані комірки, і їх скільки? 53. Далі вже також з прозорою кришкою, вже поменше органайзери, як бачимо, тут більше вони такі круглі. Так. Я ці вже розгортати не буду. Глибина комірок така ж сама. Соти ще є побільше. Так. А ось якраз на українську тематику. До речі, на сайті ми ще будемо дивитися вас з вами на українську тематику, і там їх побільше буде. Так, а тут, здається мені, що пронумеровані були ячейки, зараз комірки. Точніше, давайте переглянемо. Так, все вірно. Бачите, 32 комірки. І тут. Вони всередині однакові, відрізняються лише тільки малюнком. Ну, давайте сюди ще бісер насипимо, так? Я трішки сиплю. Так, де наша крила? До речі, магніти, ну, як тримається кришка, то тримається на магнітах. Ну і в залежності від того, від величини органайзеру, від розміру, то десь більше, десь менше цих магнітів. Так, потрясем. Чуєте там? Бісер в нас стрибає. І все на місці, як бачимо. Так, тут треба знайти. О, все. І ще в нас з українською символікою тризуб. Органайзер з прозорою кришкою. Наступне – це органайзери-коробушки. Вони є трьох форм. Це квадратні,
Вони можуть бути або з прозорою кришкою. Ну, здається, квадратних немає з прозорою кришкою. Вони усі з дерев'яною. Так. І ми до них можемо кріпити яруси. Яруси є різні. Зараз я продемонструю вам. Дивіться. Ось, наприклад. Тут в нас немає магнитів, бо це донишко. Так. А ось на ярусі, бачите, ось є магнит. І ми складаємось так. І робимо собі такий собі бутерброд. Їх, ну тут я не бачу квадратних більше, так. А ось, наприклад, в нас овальні. Також зробимо. Угу. Так. Складаємо раз. Різна кількість комірок. Бачите, є там і на дві, здається. Тут менше приїхало. На сайті там більше, здається, є. Так, ось більше. І робити собі такий вже органайзер на ту кількість ярусів, як вам потрібно. Може, у вас дуже великий процес, там, не знаю, може, 80 кольорів, і ви отак набираєте собі яруси, ну, якщо це вдобно, звісно. От. Або десь кудись їдете в дорогу, то також, мабуть, буде дуже вдобно вкласти в сумочку. Такі органайзери є як з дерев'яною кришкою, з якимось там малюнком, так і ось прозора кришка. Я вже відкривати, дівчата, не буду. Принцип той самий, бісер дуже добре тримається. Не пересипається. І також є ось круглі коробочки. Давайте трошки відідвину. Так, де в нас саме якісь... Ось вони самі органайзери. Так, також вони різні є. Квіточки, українська символіка, і також ми робимо собі такий собі бутерброд. Я це зроблю з плівкою, а ви плівку, звісно, знімаєте, і воно там набагато краще буде триматися. Так, так, далі що тут у нас? Так. На 4 комірки, там, здається, ось це на 2 комірки в нас, десь і на 1, ага, ось 3 комірки. Так, ще де? 6 комірок. Ну, там вже собі вибираєте, також на сайті переглянете, що вам буде більш зручно. І отак закриваємо. Тобто, на самому органайзері, де він? Бачите, тут магніту немає. Ви можете тільки ярус вставити всередину. Ось так. Далі це багатоярусні органайзери. Вони відрізняються між собою тільки, може, колір, так, інший бути, та малюнок на кришці. Всередині ось це однаково. Тобто, тут в нас нижній ярус є, 26 комірок. А дивіться, тут бачу, що глибина, ага, тут менша глибина, а тут в два рази більше, тобто дві фанери проклеєно, так? Так, дві товщини фанери. Значить, тут в нас 26 комірок, 24 однакові і дві побільше. Це щось, там, може, голочки покласти, може, якусь ниточку покласти, так, бусини. І другий ярус, середній, це на 30 комірок. Чуєте, добре прилягає. І ось в нас кришка. Так, давайте також продемонструю. Якщо вже я відкрила, насиплемо бісеру. І подивимось, чи буде він в нас стрибати, чи ні. Так, дивіться, бачите, я тільки трішечки по краям тримаю, щоб ви не думали, що може я там якось кришку тримаю. Потрясу добре, так. Тепер відкриваємо і дивимось. Бісер в нас на місці. І наступне – це органайзери книжки. Це в нас блокнотик.
Він поменше. А ось книжка побільше. Я відкрию і один, і другий. Порівняємо всередині, як вони виглядають. Так. Бачимо, в нас тут такі є петельки, я б сказала, як вони називаються, з пластику, так, з кришки, щоб можна було відкрити. Дивіться, ці частини, вони склеєні, дуже треба обережно. І тут в нас взагалі 60 комірок. Вони усі пронумеровані. Це досить зручно, так, коли є комірки пронумеровані. Одна сторона 30 і друга, так, 60, і друга продовжується ось тут. Давайте я насиплю також бісеру. І подивимось, що з ним буде. Закриваємо. Так, я закриваю органайзер. Закриваємо. Трясемо добре, відкриваємо і дивимось, що бісер в нас на місці. І ось в нас блокнотик. Тут також пронумеровані комірки, їх всього 40, вони усі однакові, та блокнотики, вони вже поменше йдуть. Мені здається, також буде дуже зручно так десь в сумку покласти, 40, все ж таки 40 комірок, це досить так багато. Так? Ну, потрішки, поскільки ви тут грам по 10, ви точно тут, мабуть, насипите. Ну, 5 точно поміститься, не знаю, я не зважувала скільки. До речі, дівчата, хто знає, напишіть, яка вага в одну комірці, ну, поміщається, так? Але ми розуміємо, що вони тут різні комірки будуть. Ну, добре, хто може користується цими органайзерами, напишіть ваше враження, так? В коментарях, будь ласка, бо якщо дівчата ще вперше будуть купляти, думати про них купляти чи ні, а вони досить так суттєво коштують, то завдяки вашим коментарям, звісно, вони вже будуть приймати рішення. Далі йдемо до волшебної страни, чарівна країна, і хочу одразу зазначити новину, що вони змінили назву. Ну, я взагалі-то... Точно, я не знаю версії, чому вони це зробили, але здогадуюсь. Давайте переглянемо, що в нас є. Повинна сказати, що дуже важко в них зараз зробити замовлення, тому що майже все, ну, таке дуже-дуже цікаве, воно одразу уходить з сайту, тобто на сайті просто неможливо замовити, стоїть, нема в наявності. Я замовила і зайців, і багато всього замовила, але ж приїхали не так уж все. На сайті ви зможете переглянути, я вам одразу показую артикули, і ми ще подивимось зараз, що в нас всередині цим наборам знаходиться, так? Ми, мабуть, два набори розгорнемо. Тут я бачу, мабуть, бусини є в наборі, ну, судячи з картинки, так? Тож переглянемо. Давайте зараз подивимось, які є різновиди наборів. І бачите зразу артикули. Вони є в нас в різній кількості, так? В залежності від того, вже, що було в них в наявності, то вони відправили. Зайчиків поки що в нас немає новеньких, але зараз будемо також замовляти, тож слідкуйте просто на сайті, або можете в нас під замовлення замовити, але я не знаю, як ми зможемо там, ну, замовляти, то ми, звісно, будемо замовляти, а як воно там буде в наявності на момент замовлення, то вже я не знаю. Так, і санчата в нас ще є. Зараз ми кожний з різновидів так відкриємо, подивимось, бо я бачу санчата, треба подивитися, що там йде у наборі. Так. І санчата, і віночки, і там колокольчики різні. Значить, що в нас тут йде? Дерев'яні заготовки, це санки. Ось.
Ну, я не буду збирати. Я думаю, що тут взагалі дуже просто, так, як збирається. Далі в нас така листівочка дуже приємна. Так. Це паспорт якості. Так. Волшебна страна вже давно це вкладає. Так. Далі. Я ще по звичці кажу, що це волшебна страна, але я сподіваюся, що вже якось згодом переіначусь і вже по-новому буду їх називати. Так, тут в нас схема. Тут, бачите, є зборка. Є зборка, інструкція ще російською мовою, російською. Ага, українська, російська і англійська. Так, ну, я, мабуть, думаю, що вони будуть прибирати згодом російську мову, як і усі інші наші постачальники. Просто одразу це неможливо зробити, бо, звісно, ці усі розробки, вони ще заготовлювались досить давно, так, готувалися до свят. Так, далі, це санчата в нас, далі віночки. Ну, давайте, ось я бачу, що тут бусини є, а тут також бусини є. Тож, давайте подивимось. А, почекайте, а в санчатах то я не подивилася ж все ж таки. Тут, значить, бісер в нас. Так, нитка. Нитка, бачите, така гобеленова, так, нитка для зборки самих санчат. Мабуть, вони тут якось збиратись, зшиватись будуть. Я ще просто не читала інструкцію. І нитка, голка, це для вишивки саме бісером. Так. А то така більш груба нитка, це для зборки вже санчат. Заготовок дерев'яних. Далі йдемо. Так, розпакувати ж треба. Ще нитку, щоб не загубити. Далі в нас віночок. Вони ще є і тогорішні віночки, так? Досить такі гарні. І це вже нові. Наборі в нас це дерев'яна заготовка, далі листівка, також паспорт якості. Тут в нас, ага, тут в нас фетр, бачите, йде, вишивається, значить, з однієї сторони. Ну, ви можете то вишити із двох, з обох сторін, так? А, мабуть, бісеру тут з однієї сторони. Ну, це я ще не дивилася, точно вам не можу сказати. Так, ось сама схема, по якій вишивається бісер. Бачите, вони тут навіть і номери бісеру також прописують. Це може, якщо ви захочете... А, це приписують, щоб ви, якщо що, то собі прописали їх самі, так? Так, це я розумію дуже-дуже добре, бо коли ми збираємо набори, і дівчата просять в нас також номери бісеру, то ми окремо складаємо... Окремо скидаємо вам вже там у Viber, де ви нам пишете, тому що прописувати одразу номерки ось тут, це досить, ну так, добре часу займає. Дуже велика затрата часу. Затрата часу – це що, значить, фасування довше йде, і це, звісно, збільшує вартість самого набору. Тому вони, мабуть, саме тому тут і прописують номери, для того, щоб ви вже самостійно, якщо що, прописували. Так, щоб не збільшувати вартість набору, бо часу затрачається на це набагато більше. Так само і ми, якщо ми не прописуємо, ми одного часу почали прописувати, ми це побачили, наскільки це довше стало в нас тормозитися ці набори. Тому ми просто, якщо дівчата просять, то ми, якщо просять номери, так, то ми потім в особистій переписці скидуємо, бо усі ключі ми в себе зараз зберігаємо обов'язково. Так, ідемо далі. Тут в нас бісер, ага, ось і бусини. Бачите, бусини, бачу зразу, гальванізовані вони якось так називаються. Вони, до речі, в нас є на сайті і на продажі, якщо комусь треба буде. Так, я просто їх зразу впізнала. Ниточка тут, груба ниточка, мабуть, це, щоб в петельку заводити, так. Далі в нас нитки, голки для вишивки. Так, далі в нас такі Санта-Клауси. Давайте один розгорнемо. Тут я бачу, тут бачу у нас ліхтарик. Бачите, маленький такий, він, звісно, не вишивається.
Він не запланований під вишивку. Так, я хочу подивитися. Як. Так, ось так це. Ну, мабуть, тут стрічечка, мабуть, буде якась ниточка, щоб їх з'єднати. Так, далі. Фетр. Так. Ну, ось саме ниточка якраз. Так, нитка бісерна і бісерна голка. І далі вже бісер. Так. Бісер і схема. Ось схема, по якій ви будете вишивати бісером. Ну і такого плану ще набори. Я вже розгортати не буду. Я бачу, що тут є також бусини, оті золоті, що ми, ну, під золото, так, які ми з вами бачили. Ну і також буде бісер, нитки, дерев'яна заготовка, інструкція. І ще в нас приїхала Дана. Я зараз не буду розгортати, бо це в нас наволочки на подушки, шопер. Так. До речі, шопер є і наволочки, і косметичка. На сайті є такі фото, де ви можете роздивитися, що там всередині. Я бігом вже хочу показати, що тут, ну, трішки приїхала. Це в нас лебеді, любов та вірність. 362 повна зашивка, так. Ну, взагалі-то більше замовлення було саме через новорічних зайців. Так, ще хочу, що тут? Ще лаванда в нас. 24,73. Ну, і зайчики вже новенькі. Я ще буду окремо відео робити по зайцям. 25,63. Сімейного щастя. Так, що тут далі? Щасливого Нового року, 14,54, любові, 14,55. Заходьте, дівчата, до нас на сайт, замовляйте, якщо щось сподобалось. До речі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ще багато всього цікавого будемо обов'язково показувати. Так, 14,53. І ще один зайчик 14,56. Усім дякую за перегляд. З вами була Олеся Архірей. І до нових зустрічей. До побачення.